Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Прийшла я в магазин у другий день і ціна за кілограм сьогодні 195 гривень. Розпочну з ременів. Вони мені рідко трапляються в секонд-хенді в хорошому стані. Шкіряні цього разу знайшла два. Ось такий світлий бежевий він з натуральної шкіри в непоганому стані. Але він мені здається більш такий от чоловічий, не знаю. Треба на рахунок нього ще подумати, оскільки такі світлі пояски ремені дуже рідко трапляються в секонд-хенді. Ну і ще один взяла вам просто показати. Він трішки не в моєму стилі, оскільки оббитий ось такими металевими закльопками. Це, мабуть, хто більше любить, більш такий тяжкий стиль, рок-стиль. І тут не вказано, що він шкіряний, але очевидно, от шкіра тут така добротна, груба. Це натуральна все-таки шкіра, бренд теж не вказаний, ось такий от поясок. Наступна моя знахідка – це джинсові шорти. Вказано, що це 100% котон, знайшла їх на чоловічому відділі. Розмір тут такий от теж доволі об'ємний, великий, думаю, вони чоловічі. Я їх стягнула ременем, який вже вам показувала, і ось так це все виглядає. І, як я говорила, вони досить великого розміру, на мене великуваті, хоча, ну, в принципі, виглядають непогано. От вирішила я вже під кінець літа знайти собі джинсові шорти. І ця задача досить легка, оскільки усі, хто їх хотів, уже купили ще на початку літа, а, власне, зараз іде до осені, тому шортів є до вибору, до кольору дуже багато і дуже великий вибір. І ще одні шорти, які я знайшла теж на чоловічому відділі, це 40-й розмір. Мені вони сподобались своїм кольором, такий от спокійний, зелений, пильно-зелений, я б навіть сказала. Красивий колір, і це теж 100% котон, натуральна тканина. Вони вже не такі об'ємні, треба, звичайно, їх приміряти і дивитися, як вони сядуть по фігурі. І ось такі вони вийшли на мені в обтяжку. Мені здається, що така моделька все-таки не так має сидіти на фігурі. Вони все-таки мають більш вільно спадати. Що скажете, напишіть в коментарях. Все-таки попередні шорти якось виглядали краще, але в них надто була велика талія, надто великий пояс, і вони все-таки були трішки завеликі, а ці от трішки замаленькі. Сьогодні якось не попадаю я з розмірами. Ну, але в секонд-хенді, як ви знаєте, нема вибору розмірів, що є, та й приміряє. Наступна моя знахідка – ось такий светрик, він з вовни. Темно-синього кольору, мені здається, він вінтажний. Це бренд Peter Hahn, хороший бренд, якісний бренд, шиє дуже цікаві модельки. Ось такий светрок на короткий рукав, це такий светрик-блуза, і це 16-й розмір. Буду приміряти. Ось так він виглядає. Такі от об'ємні рукавчики. В принципі, мені подобається. Але не знаю, купляти, не купляти, тому що от свитра на короткий рукав я ношу вкрай рідко. А тепло осінь він мені зажаркий. Власне, коли вже похолодає, мені буде в руки холодно. Напишіть в коментарях, на яку погоду ви носите от такі от свитра на короткий рукав, з чим носите. Оскільки от я вирішила його не купляти, тепер трішечки жалкую, оскільки дуже такий от він стильний і симпатичний. Наступна моя знахідка – светр. Ось такий акцентний, яскравий, дуже яскраві тут кольори. Мені здається, він вінтажний або в вінтажному стилі. Мені в гардеробі, власне, бракує кольорових речей. Хто мене дивиться, той знає. Я переважно купляю або чорні, темно-сині, сірі речі, там коричневі. Тут хороший склад. 70% вовна і ангора. Є трішечки синтетики, 10% нейлон. Ось так він виглядає, надзвичайно теплий светерок, але мені здається, що він якийсь такий от як старомодний. На вішаку він виглядав більш сучасно, ці от пазли такі от кольорові виглядали мені досить цікаво. От його приміряла і одразу себе відчула такою бабулечкою, яка сидить десь на лавиці і лузгає собі насіння. Одним словом, не подобається він мені, як саме виглядає на мені. Звичайно, яскраві кольори – це добре, але не в цьому випадку. Наступна моя знахідка – це штани від бренду Zara в розмірі L. Красивий тут колір, такий от бежевий. Люблю такі спокійні кольори. Штани пошиті з дуже такої плотної тканини. На жаль, бірочка тут відрізана, ну, але, очевидно, це синтетика. Вони йдуть як легінси, тобто в обтяжку, я думаю, красиво буде з якимись подовженими свитрами або піджаками. Але ці штани йдуть на низькій посадці, і з досвіду знаю, що коли, власне, такі от вузькі штани мають занижену талію,
занижений пояс, то це дуже некомфортно, дуже незручно, особливо коли сідаєш, вся спина стає гола і все, що нижче спини, теж оголюється. Одним словом, мають вони от такий от мінус, тому купляти їх не буду. Були б вони, звичайно, на високій посадці, однозначно б купила, оскільки тут і колір прикольний, і вони вже такі от плотні, осінні. Наступна моя знахідка, ось від такого бренду, вказаний розмір SM, але вона така доволі об'ємна, тому думаю, вона все-таки йде більш на M-ку, мені має підійти. Не дуже мені подобаються ось ці от такі от золоті прикраси, але взяла її, оскільки це шовк. Ось її бірка вказана 100% шовкова річ. І взяла її, оскільки люблю такі от туніки-розлітайки. Ось так вона виглядає, доволі непогано. Туніка в ідеальному стані, без дефектів і усі оці от прикраси, бусинки на місці. Верхній шар туніки напівпрозорий, ось такий, а внизу більш плотна тканина, що мені теж подобається, оскільки ви знаєте, що я не люблю прозорі речі. Досить непогано виглядає ця туніка з легінцами такого бежевого, світлокоричневого кольору. Але от не дуже, як я вже говорила, мені подобається верх, не дуже я люблю, коли речі прикрашені різними блискітками. Наступна моя знахідка – це плаття від бренду H&M в розмірі L, таке от полосате. В одних з відео я вже схоже приміряла, але воно мене дуже сильно обтягувало, що мені не дуже сильно подобалося, а ось це, як на мене, сіло ідеально. Платі в ідеальному стані, і воно таке літнє-літнє. У мене чомусь асоціація, коли от такі от смужки, це от щось таке зразу морське, і одразу хочеться кудись вирушити на море. Так само люблю і блузи, і футболки, теж ось таку от синю, темно-синю смужку, яка поєднується з білим. Це, мені здається, завжди дуже стильно і завжди модно. Шкода, що це плаття я не знайшла на початку літа, але, ну, так буває. Ну, нічого, можна буде носити на наступне літо. І на кінець відео хочу вам показати сумки. Знайшла ось таку, вказано бренд Gucci. Правда, дуже сумніваюся, що це оригінал. Взяла її вам показати, оскільки вона пошита дуже якісно. І це натуральна шкіра. Такий от незвичний колір. Бордовий, темно-вишневий. Має срібну фурнітуру, ось такі як ніжки. І як ви бачите, вона в ідеальному стані. Немає ні царапинок, ні потертостей, кутики теж цілі. В дуже хорошому стані і підкладка. Але всередині я не знайшла ніяких бірок. І, власне, що і вказує, що це не оригінал. Думаю, оригінал обов'язково би не були бірки, якісь номера. Хіба що це, можливо, якийсь вінтаж. Ось тут є клаптик шкіри, власне, по якому можна і визначити, що це натуральна шкіра. Сумка такого середнього розміру, вона доволі містка, об'ємна. На двох ручках такої середньої довжини можна носити як і в руці, так і можна пробувати носити на плечі. Ну, але вона трішечки не в моєму стилі, просто взяла вам показати, оскільки мені видалась вона цікавою. І ще знайшла ось таку мініатюрну сумочку, вона розміром з кошельок, з гаманець, в непоганому стані, але бачите, що вона старомодна, власне, видає її ось ця передня кишенька для телефону ще старого такого зразка, напевно, Nokia туди би помістилася. І вона не шкіряна, це екошкіра, зроблена вона якось трошки грубувато. Ще знайшла ось такого чорного кольору непогану сумку, защіпається вона на магнітик спереду, ось такі от декоративні замочки, кишеньки. Вона, я думаю, з натуральної шкіри, хоча бірки немає, але по відчуттях це все-таки натуральна шкіра, щоправда, ось тут є дефект, затерто. Ось така от величезна подряпина, таке враження, що відірвано кусок верхнього шару шкіри. Хоча непогана сумка, модель теж непогана. Сумка а-ля Gucci заважила на 125 гривень. Звичайно, я її не купила, поважила заради цікавості. Нагадую, кілограм сьогодні 195 гривень коштує. Морська смугаста сукунка заважила на 53 гривні, це приблизно 2 долари. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей!